Слава Ісусу Христу! Слава Україні! З вами канал Мазур Ярик. І сьогодні я хочу трохи різницю зробити, показати вам. Оце агроволокно, бачите, редисочка, така трошки менша. Я вам просто-напросто покажу. От така є, що під агроволокно. Можна було його не накривати, але як я роблю такі маленькі, як то кажеться, бачите, наглядові такі показники. І ми зробили такий тунель. Бачите, і тут редиска теж. Бачите, вже є. Хоч вона пішла і в гудину, як то кажеться. Але от така вже крупненька. І у нас тут теж одна за одною вже є пекінка. Якщо чесно, пекінка вже, о, бачите, пекінка є тут краща. Там трошки менше, бачите. А тут краще, набагато краще. Так само і редиска, а тут вже геть, бачите, опа, сорт Ксакі. Навіть один помідорчик розсадою виріс. Гляньте, який гарний, бачите. І все це, хоч був морози, тут були вже нас морози, але воно все вистояло, як таке витримало. От яка гарна є, гляньте. Ви там менші, подивимося. А тут, гляньте, яка здорова, велика. Я вам кажу, що гарнесенька. І це завдяки тунелям, отаким тунелям. І до мене приїхав мій друг Андрій. І він вам зараз розкаже про ті тунелі. Бачите, розкаже вам про ті тунелі. Про якість тої пленки можна, як то кажете, кращу дати. А остальне... Бачите, тут гнеться такі дуги, у нас є на 1,90 м, це виходить малесенька тунель, а є ще й по 3 буде. Ну, він вам все докладно розкаже. Вітаю всіх, дуже, дуже приємно, Петро Ярославович, дякую, що ви мене представили. Так, ми цього року хотіли спробувати експеримент з двома рішеннями. Так. Одне – це тунель. Це те, що от ви бачите. Так, зараз. І так, так. Інше – це оці мішки. Ті мішки. Я маю зізнатися, що мішки нам ще... Ми маємо ще продовжувати. Поняв. Досвіди з мішками ми будемо... Ми знайдемо з мішками красиве рішення, яке дозволить нашим аграріям заощаджувати. А поки що вже вийшло. Ми вже бачимо, що в нас вийшов непоганий продукт, який є насправді теплий тунель. Ми так його і назвали. Теплий тунель. Скорочено Тептун. Так і шукайте в інтернеті. Тептун. Він складається з отих дуг, з плівки. До речі, ця плівка 60 мікрон, і досвід Петра Ярославовича показав, що її не вистачає. Ми будемо ставити плівку 100 мікрон, вже її ставимо. Щоб на більше на, була, щоб, на 2-3 роки можна було. Знос, так. Зношування отут, щоб було мінімальним, і щоб вона просто довше слугувала. Оці кінцеві штуки ми теж доробимо так, щоб ви побачите рішення, щоб не було оцього згинання. Навхрест будемо робити, чи як? Петро Ярославович не дасть нам збрехати, все інше встановлюється дуже швидко, ці кілки забиваються дуже швидко. Плівку натягнули, резинки поставили, все працює. Дуже зручно опускати. Догори піднімати, так я зараз зробив. Бачите, можна їх з двох сторін зробити посередині. Так, посередині. Тільки хочу. Бачите, так зробили собі і пішло воно. О. Що хочете, обробляйте чи що-небудь. На день, коли жара. Жарко провітрили, на вечір закрили. Закрили, не треба купати ні нічого. Я пояснював, як ми робили, тільки самі дуги були і плівка. От ми робили тут, бачите, такі розстояння, хто кажеться, таке відстань таку, міжряддя. І копали, ну ми можемо менше, щоб поле більше, як то було в нас, посадити. І ми копали тут, накривали плівкою, то воно була сплошна така яма. Погано і ходити, коли провітрювати і так. А тут, бачите, собі пройшовся, можна, кажу, і менше, тут десь 50 см, можна і 30 зробити, залежить, яка буде у вас огородина.
А так бачите, як гарно. Тобто, нічого, нічим не треба притискати, якісь камінці, якась там цегла, це все в минулому. Так, так. Вже все тримають оці... Не рветься ні нічого, як на, я маю в виду про резинки ті, гумки ті, то тримає дуже добре. І був вітер, сильний вітер у нас був тут, і я так дивився по цьому, і воно навіть не сильно і грало, просто колохало та й все. Так, оце маленький тептун, а ще це 2 метри, а ще ми робимо тептун 3 метри, ну тобто це буде такий височенький для інших культур, тобто для різних завдань, різні теплі тунелі. Поняв. Отак. З мішками. Тобто ми розуміємо, що вони дають додаткові переваги у вигляді так. Нормального ґрунту. Ми перепробували кілька ґрунтів, деякі показали себе дуже погано, розчарували. Деякі краще, але в будь-якому разі це рішення не дешеве. Ми зрозуміли, що його не можна поставити на таку культуру, як, наприклад, пекінка. Тобто це має бути щось подорожче, там. Ну, наприклад, та ж сама полуниця. Тобто, якщо хочете таку штуку, ми вам і мішки зробимо, але, чесно кажучи, ми їх ще допрацьовуєте. Покажемо вам вже класні результати. Ага. Це буде цікаво. А тут ще хочу одне. От я теж є. І видно, що тут не підобрювалося, але воно береться з того мішка. Тут сам торф, один торф, бачите? Один торф. П'ятна, це просто-напросто, коли це трохи я не піднімав, коли жарко було. Так, як переважно я говорю, що в мене тут тички, кури сусідські, ну і все остальне з'їдають. То я так робив такі, а тут, бачите, немає, все нормально. Тут конденсату немає і така гарна, бачите, пекіночка, це під тим. Хоч там набагато менша, якщо чесно. І ще хочете показати щось? Так, Петро Ярославович, хочу показати вас вашим підписникам, як це буде виглядати наш досвід навесні. Це як анонс. Ага. Ми будемо використовувати таку плівку. Плівка. Вона надувна, вона надувається повітрям або якимось газом. Вона досить міцна, тобто це 100 мікрон. Зрозумів. Шар буде 100 мікрон. І ми будемо намагатися створювати якісь теплі структури завдяки цієї плівці. Ми будемо або просто туди вкладати субстрат для вирощування, або будемо вкладувати якийсь знову ж мішок, якщо в нас буде настрій ще на мішок зберігати. Я думаю, з землею би краще вийшло. І оце ми перепробуємо і той варіант, і інший, і знайдемо щось таке, щоб вашим рослинам було тепло. І щоб вони давали вам максимальний врожай в будь-яких умовах, і вам було все рівно, чи ще сніг, а у вас все росте і ви заробляєте. Ще хочу спитати, у вас вже готові є для, припустимо, ви хочете продавати такі балагани, такі малесенькі тунелі? Ви вже можете шукати на Prom.ua, на нашому сайті. Знизу, думаю, що ми з вами ссилочку залишимо. Ссилка знизу залишиться. І на ціну, і дати свою оцінку. Так, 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 так. Відповіді в коментарях напишете. І звертайтеся. Перші, хто будуть замовляти, будуть отримувати найкращі умови, тому що це дослідники, це ті, хто будуть його поліпшувати, цей продукт, для того, щоб інші отримали вже класну, надійну, працюючу штуку. Зрозумів. Ой, таке ще є. Хоч це вони погане, бачите. Це поки що досить, це експерименти. Це експерименти. Досить. Ну, то будемо пробувати, що з того вийде. Бачите, отак. Ну, редисочка, Петро Ярославович. Гарненька, просто, так? Просто здивувала. Так, вона під тим сіється. Буквально, я вам зараз кажу, я сіяв її 29 вересня. Сьогодні в нас 29 жовтня. Це 2 місяці редиска є. Бачите? Вона зі сходу, коли зійде, редиска 21 день в теплу погоду. Хоч там трошки є слабіша, це було під агроволокном. Але все рівно морозу немає, не страшний мороз. І 5 градусів ще під агроволокном. Редиску можна теж сіяти непогано. Я сіяв 26-го, навіть можна і 30 жовтня, але це була Херсонщина. І в тепличку просто не утаплену. І я на Миколая 19 грудня на Новий рік в мене була свіжа і на продаж, і для себе редисочка. Ссилка на такі тунелі буде внизу. Так, слухаю. Ага, добре, добре. Добре. Ссилка буде внизу на
такі тунелі. Кому треба буде, будь ласка. Ну, я би рекомендував, тому що непогано. Тому що не треба, кажу, землею займатися, збоку насипати на плівку. І все рівно, коли піднімаєш до гори, бачите, о, на любу культуру можна чи помідор ранній. Це на раннє. Це просто люди беруть для себе і, звичайно, на раннє, на хто хоче заробити трошки якусь копійку. Навіть на зиму, о, бачите, таку пекіночку. Хоч багато в мене говорять, чому в мене в квіт пішла пекінка, це вони весною сі. Вона йде на жару і тоді йде в квіт, вона процвітає. Так що краще пекіночку або в лютому місяці в тепличку розсадою висаджується, або висаджувати на осінь. В липні місяці, серпні висадили і можете збирати в такий даний час от таку, бачите, гарну пекіночку. Всім здоров'я, Україні перемоги, до побачення!